На всі 100% 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму на всі 100. Хочу нагадати, що ось ми працюємо наживо, наш номер 769240, от нашого міста 0512. На студійному годиннику 7.36, вже 37 хвилин, як швидко плине час. Отже, друзі, я хочу вам відрекоментувати нашу гостю. Якщо у вас будуть до неї запитання, обов'язково телефонуйте. Сьогодні до нашої студії завітала і організатор бігових марафонів, Фонів і ультрамарафонець Валентина Ковальська. Пані Валентину, я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня! А ми дуже часто спілкувалися про те, що як добре бігати, але ось ніколи ми не зачепали тему, що ж відбувається власне з тілом. Так про це ми поспілкуємося трохи згодом, це основна наша тема. Але хочеться, щоб ви розпочали з того, яким був ваш старт у якраз у цьому біговому шляху. Мій старт ну, взагалі я бухгалтер. У мене 26 років бухгалтерського стажу. І ну, в якийсь певний час ну, я їздила в маршрутці і бачила. Та ну, так, як мій шлях проходив коло паркової перемоги, і я весь час бачила бігаючих людей. Я їм просто заздрила. Ну, і, і настав такий час, що е, ну, я собі там вигадувала то, то, то в мене... Тобто, були возраст, якісь які, да, від відмазки, скажімо так, да, по-простому, да, по народному. Да, да, то в мене возраст вже не такий, що бігать, то у мене ще щось, то в мене робота, то. ну... Ну, знаходились, знаходились причини. Ну і, ну, і настав такий час, що я поняла, що мені треба щось, щось робити. Мені захотілося пробігти марафон. І з того всього Я знала, що марафон це тільки 42 кілометри 195 метрів. Ну, та ще є на півмарафони. Ну, да. Люди зазвичай розпочинають, мені здається, з дистанції 5 кілометрів да. та 10 а потім вже до да. самого марафону. Так, да. ну, сама ціль була пробігти марафон. Більше я нічого не, нічого не знала. Ну і так я почала бігати 5 кіло, кілометрів. Я не знала, що є там якісь гаджети, що можна там записувати, якісь там тренування, десь щось. ну, Нічого я цього не знала. І попросила людей, у яких були автомобілі, і мені просто від мого будинку. ну, ну... Мої сусіди сказали, до, до такої то зупинки це буде стільки-то кілометрів, до такої стільки, ну, і я так бігала. Тоді, вже, коли ну, коли тобі це потрібно, ти, ти знаходиш і, і, і знайшлися такі люди, які вже бігали, які могли вже що, ну, щось порадити. А там, скільки ну, років це було тому? Е, ну, В грудні 2019 е, року було три роки. Ну, три з половиною роки я бігаю. Так, тобто спочатку ось вас навіть підвозили до того місця. Ні, ні? ні не підвозили, просто, дистанцію. да, яка дистанція, я, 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 бігла е, до цієї зупинки і назад, і в мене виходило та, там, там 5 кілометрів. Тоді моя дистанція, ну так я бігала десь по, по 5 кілометрів, е, тоді я побачила в Фейсбуці, е, це, це був грудень, ну грудень місяць, місяць я десь бігала там по... Ну, по, по п'ятірочці і е, було 1 січня 17-го року. Ну, е, я побачила у Фейсбуці, ну, з, запрошення на 17 кі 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 кілометрів ну, про пробігти. О, це вже, скажімо да, так, втричі з хвостиком більше, ніж п'ять. Uh, я це це е, був організатором цього забігу мій, мій теперішній друг Сергій Ян. Неодноразово був у нашій студії, розповідав да. теж про себе. Е, я, я, я тоді запитала: е, а якщо це буде менша дистанція? Да, Можна при, ну, приєднатися на, на любу відстані. Я пробігла з ними 10 кілометрів і е, себе чу, е, почувала комфортно, е, мене нічого не, ну, якби не боліло. Я отримала масу задоволення і ну, Якихось там порад для себе. Я так розумію, що зараз уже все ж таки у вас такий досвід 3,5 роки і звертаються і до вас за порадами, так? І є люди, початківці, які ось щойно розпочали свій шлях біговий, але наприклад до цього вони ніколи не займалися бігом. <свист> тобто ось ну, чомусь вирішили, можливо, там переїхали поближче, mm -hmm. там, де є там, парк або стадіон, або ось а, просто теж дивилися на людей, які бігають і вирішили пробігти. Але ось в них дуже ломить тіло, а, почали розпухати ноги. Чи були у вас ось такі моменти? Mm -hmm. ну, Розкажіть, будь ласка. Я хочу сказати, що це ну, саме перше, це, ну, це для себе неправильно вибрана нагрузка. Ну, Якщо там розпухають ноги, там, чи ще якісь такі, ну, якісь, ну, такі хворобливі моменти, то, по-перше, треба, ну, саме перше, перед тренуванням треба зробити розминку. Ну, а чи може вважатися, ось, наприклад, кол на стадіоні вже розминкою? Ні, ну, треба зробити так, ну, є динамічна розмінка і. і, ну, і і статична розмінка динамічна, коли ти там ну прокрутив там ну свої коліна, голіна, стоп, там ну ше цей ше. Ще... Шиї, Ще, да, там, шию, ру руки. Ну, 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 щоб це була така розмінка, ну, щоб запустити своє тіло, ну, трошки його ро розігріти. Це, це, це не треба там, час ну, крутити всі. Ну, ну, тобто, ну, 10, 10 хвилин, в принципі, так да, вистачить, якраз да, щоб да. Ко кожна, кожна да. частина вашого тіла була розігріта. Да. Да, і тоді в повільному темпі починати. Взагалі, ну, для того, що, ну, щоб, щоб тебе так ну, нічого не боліло, треба бігати на Ну, в, в... Більш, більшість твоїх тренувань повинні бути на низькому пульсі. Низький пульс, як, ну, як, якщо немає таких гаджетів, як там, ну, там, пульсометр. Ну, фітнес браслети. Да, да, фі... ну, ну, якщо навіть немає у людини фітнес-браслета, то це можна, якщо ти біжиш і можеш своїм компаньонам там, чи тел... ну, там, другом була, говорить, говорити, або з кимось там, по телефону ну, говорити і при, і, і при цьому все Цьому ти себе комфортно почуваєш, то це буде ну якби тренування, але низькому... бігати якраз розмовляючи а, т, ну, телефоном не дуже зручно. Ні, ну ну я просто розказую, що якщо ти можеш перед ну говорити, ну в, в, в бігу, і при, і при цьому ти, ти себе комфортно, ну якби ну ти біжиш би. Без, без задишки, то, то це буде низький пульс, і такі тренування ну, якби 80% твоїх тренувань ну, повинно бути на низькому пульсі. Ви ну, розумієте, у людей так. різні причини на те, щоб займатися бігом. так? Uh -huh. Хтось, наприклад, як ви просто дивилися, що люди бігають uh -huh. і вирішили побігати, а у когось, можливо, там зайва вага, uh -huh. або хтось вирішив, що там у нього там, болить. Mm -hmm. І якщо буде бігати, то боліти буде менше. І тут вони стикаються з тим, якраз що в них розпочинає тіло ломити, як ми кажемо, mm -hmm. ще більше. От а після, от після тренування є така замін, статична розминка. Коли ти виходить, в бігу. Ну, при, ну, коли ми біжимо, мишці наші ну, би, зжимаються, стискаються. А коли ми оці статична розминка, виходить. Наші м'язи розтягуються, і після тренування завжди треба це це не просто, що ти що ми вибігли, час побігли і в і, ну, да, і додому. Після, після тренування те треба обов'язково розтягнути м'язи, щоб тебе тоді нічого не боліло. Які вправи у цій розтязі розтяжці, розтяжці м'язів можуть допомогти, які самі самі перші, якщо дуже багато людей ходить на йогу. І от ці вправи ну, з йоги, вони ну, на 100% відсотків допоможуть. Просто треба а держати. Є, наприклад, стати... Це от, от... мабуть бути повільні. Ні. Вправи. Е, да, це повільні вправи, вони їм, е, конкретно на, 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 на розтяжку. І треба держати, стояти в, стати... в статикі не менше ніж 40 секунд. Ну, От як, як ти став, там е, саме елементарна вправа. Сі, е, сіли на, на долівку і. Е, Нахиляємося і держимо себе. То тобто даємо якраз да. розслабитися і нашій спині, правильно? А, в да, цей і, спині, да, і спині, і дуже багато скруток, ну дуже багато вправ, таких як ну, з йоги, Ну, Ось до речі, ось ви, можливо, мені допоможете. В цій інформації знайшла, що коли людина розпочинає не обов'язково бігати, так фізичні навантаження додавати до свого звичайного ритму mm. життя, якщо в неї їх не було. Вона її тіло відчуває стрес і починає навпаки накопичувати ось ці жирові, скажімо так, тканини. так? І можливо mm. через це ще у людини можуть розпухнути ноги. Ну може. Може бути і таке, ну по-перше, тренування треба робити хоча б через день. Кожен день не рекомендовано їх робити, просто щоб наше тіло... чим потрібно да, так? відпочивати. Ну і ще такий головний фактор це, ну, це, це наша їжа. Якщо ми привикли їсти там в 10 годин м'яса, в 10 годин вечора там якийсь стейк, а зранку ти встаєш на твоє тренування. ну, то, ну Ну, розумієте, зараз, в принципі, у нас людина може тренуватися у будь-який час, як зранку, так і ввечері, оскільки є люди, які працюють у першу зміну, є люди, які працюють у другу зміну, і, наприклад, їм так легше. І ось ми вже зачепили трохи тему харчування. так, То за скільки годин до сну людині можна їсти, і скільки годин потім до сна краще не їсти. Ну, дивіться, щоб, щоб людина швидко встановилась, треба здоровий сон. Ну, це годин вісім. Так, зазвичай так лікарі да. зазначають. Да. І для, ну, коли ти лягаєш спати в о 10-й годині вечора, да, там, твоє, ну, твоя вечеря там в 6, ну, в, 18, 6 годин, да, в 6 годин вечора. Ну, хай може там, трошки, пізні, ну, трошки пізніше, ну, це повинна бути ну, якась легка їжа. Бо, коли ти знаєш, що ти завтра там встанеш зранку на тренування, там чи ну ну, чи просто іти на роботу, твоє навантаження плюс. Е Тяжка їжа, то це не зовсім ну, звичайно будуть рости ну, жирові навантаження. Ось буває так, наприклад, що людина ось і побігала, і зробила правильно всю зарядку, так і динамічно, і статично, як ви mm -hmm. зазначили, але прийшла додому спати ще, начебто, не хочеться, mm -hmm. а не хочеться тому, що хочеться їсти. Хочеться їсти. їсти, от чого рекомендують ну, всі рекомендують пити воду. Ну, там... До двох літрів води. До речі, перепрошую, переб'ї, поки не забула. Чи може означати, що ось коли людина п'є забагато води, навіть ось у такий mm. літній період, коли це рекомендовано, мінімум два літри, так? Що від цього теж може трохи тіло наливатися, як ми кажемо? Mm, не знаю. Не знаю. Так не досліджували. Не, не, не досліджувала. А, просто ми звикли, якщо ну, у нас ми, ми почули, що ну, чу, чу, це почуття голоду, то треба швиденько щось в себе закидати. А люди ж, ну, а, а саме перше, це це треба по, ну, про, попити, води. Та, попити води і Надурити таким чином свій організм. Сказати, ну, ти, ти не голодний, нап'єшся водичкою і досить. Ну, По-перше, ми ж складаємося десь із, ну, 70% з із, із води. Да, 70-80%. Так, Ну і організм буде, ну, коли ти попив води, і, і наш організм через деякий час він забуде, що він хоче їсти. Ось так. Mm. Ну мабуть, все ж таки треба спробувати тим, хто каже, що mm. вода не допомагає. допомагає, а можливо, потрібно на холодильник ставити якийсь там амбарний замок. Так а, скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь схожі якраз такі а, ну, фізичні відчуття, так, якісь болісні відчуття, ось коли ви бігали? Ось коли ну... ви тільки розпочинали, зрозуміла, що а, ну чи, чи навпаки, так ви зараз мені розкажете та нашим слухачам, що ось коли людина вже бігає понад три роки, то вона просто бігає по інерції, і в неї немає ось тих, ось тих болісних відчуттів. Буває таке, ну, так як я ультрамарафонець, ну, я бігаю багато. Зараз нагадайте, скільки потрібно пробігти кілометрів, аби ось було таке звання ультрамарафонець? 40, все, що ми пробігаємо більше, ніж 42 кілометри і 195 метрів, це вже ну, рахується як ультра. Скільки ну, ви пробігли? Ну, якщо, ну, мій особистий рекорд 170 кілометрів за 24 години. Ось так. Це було в Україні чи ні? Це було в Афінах, я приймала участь ну, в Греції на, на, на змаганнях. А як давно а, це було? Бачите, як тут давно перейшли? А, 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 друг, а другий мій рекорд це було в Польщі 48 годин і 262 кілометра за кі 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 48 годин. Як ви Не. себе відчували у той момент? Як я себе відчувала? Ну, після... Саме як відчувало, навіть не ви, я думаю, що ви навпаки ось раділи, тому що не дивлячись ні на що ви зробили ось таку дистанцію, прибігли, так? як відчувало ваше тіло? Саме перше, ну, перед, перед цими змаганнями в, 40, в 48 годин, да, я ну, переживала, як я, я знала, як, як бігати 24 години, і ну, я переживала, думаю, як же ж це бігти 48 годин? Я думаю, ну да, це, це не легко. Це, ну, це дуже нелегко, Ну, я ну, для, для цього тренувалась. Но наше тіло така штука, що, що воно приймає все. Ну, ну Для цього ну, по, по, Але якісь да, якісь да, потрібні да, потрібний да, бомбоців були... відпочинок. Да, бу, о, по, Потрібен був відпочинок я після змагань. Е... Там десь ну, годинку поспала. Ну, Якщо у вас йдуть якісь там перевантаження. А до цього 48 годин не спали. Спала після, 20, після 24 годин. В перші 24 години у мене не, ну, не вийшло заснути. А, ну, Адреналін. Так, так, емоції і явно Да, А на другу добу я вже трошки. Притомилася. притомилася, Так, і я трішки ну, перепочила. Е, ну, По-перше, там були дуже такі е, хороші змагання, там було і душ можна було прийняти, і в сауну було піти. Ну, я тобто в сауну це не, не так, що ти не. ось прийшов на старт і починаєш бігти 48 годин без зупинки бігаєш. правильно? Да, можна, е, да, можна перепочивати на ці, на, на таких стартах там стоять е, сто, столики, де, де ти можеш похарчуватися. Е, ну, Чим більше ти будеш відпочивати, тим менше ти проб... Але ти все ж ти... ось про бульові відчуття. Да. так? Е, е, ну, Саме перше це сон. Ну, Для, для, для того, щоб ти швидко ну, вдома, якби... трошки в'ялість, можливо, навіть. Так. Е, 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 саме перше це сон. А, а с, друге, це харчування. Ну, я вже де, е, довгий час е, віганка, і ну, це ї, вам їжа, так? Да, їжа мені допомагає. Це саме ну, що, що, що ти після навантажень будеш їсти, от воно тобі е, ну, як? Ну, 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 допомагає в таких випадках. Так, але все ж таки не було такого, що ось вам просто хотілося відпочити, а що ось ломило все тіло, так, кістки боліли, ні, ну, такого є, не ні, відчували. ну є, ну, є, ну... Ну, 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 після того, як я посплю, я би я, я, я бистро, ну, ш, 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 швидко швидко відновлююсь. Так. А, чи були у вас такі відчуття, коли ви тільки розпочинали бігати ось перші два тижні, так що а, ну, дуже болять ноги, там, тіло, спина і навіть кістки. Так? А, і ну, такий момент, мені здається, дуже багато людей вони розуміють, що їм складно, тому що кожен має mm -hmm. власну мету, коли починає бігати, і у кожного різна, скажімо так, структура і конституція його тіла. Ну, якщо, от, Наприклад, людина повна, і, такій людині треба бігти, йти, бігти, йти, ну, щоб вона через якийсь певний час людина сама ну, у неї будуть відчуття, що, ну, що вона може більше. Якщо людина починає боліти в боку, ось, як ми кажемо, ось щось коло мене там. То їй краще у цей момент зупинитися, чи все ж таки добігти до фінішу? Ну я думаю, що треба зу, ну, зупинитися. Ну якщо це тренування, ну я не знаю. Ну, просто що... для себе знаєте, а, да. навіть коли біжимо для себе, так то все рівно щось відчуваємо. Так, ну що я не зможу добігти, а тут вже, мабуть, хвилин п'ять коли в боку. То краще зупинитися і пройти потім. Так, да, зупинитися пройти. Це якісь зажими у людини і ну, її не не дає. Ну, ну от так як може там заколоти в нозі, так само може заколоти десь у нас в іншій частині тіла. А, да, і вона давайте... тоді через якийсь час по, ну, Попускає і можна бігти далі. Декілька порад саме для тих початківців, у яких, ну, які вони розпочали цей шлях, і в них відчувається багато больових таких моментів, так, і як краще бігти, дихати носом чи дихати ротом, від чого людини буде більше Ну, По-перше, коли ми дихаємо ротом, то нам більше. якби Повітря, повітря. Заходить, Да. але я, ну, більшість моїх трен, тренувань ну, взагалі я бігаю повільно. І, і, і більшість моїх тренувань ну, це ж проходять по вільному темпі, і я можу ну, навіть дихати носом, і мені комфортно ну, я, я себе почуваю. Да, Є такі тренування, ну, які я е, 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 Роблю на, на прискореному темпі, ну, то, то, тоді... А, до речі, як швидше людина а, ну, зможе краще бігати, так? коли вона буде намагатися пробігти швидше чи повільніше? Для початківців. А... Я б порекомендувала бігати спочатку просто в повільному темпі. Вже коли людина адаптується, вже коли вона ну, вже може нормально відно ну, відновлюватися, тоді можна вже ну, якесь тренування там раз в тиждень вводити на прискореному темпі. І ось зараз у нас вже літо так, червень місяць майже підходить mm -hmm. до свого завершення. Відчуваємо насправді спеку, не дивлячись на те, що дощі зачастили до нашого міста. Ось у такий період, коли краще бігати, у яку годину зранку чи no. ввечері? Чи ну, тут немає ну, насправді не, різниці і це не ну, взагалі, буде рахуватися. Взагалі, взагалі, коли ми виходимо з, зранку на тренування, да, ми себе ну, ну, якби енергетично на цілий день ну, заводимо, можна так сказати, прокидаємося, таким да, чином? Да, про, да, прокидаємося ну, якщо людина йде ну, на роботу і ну, ну, її зручно виходити на тренування ввечері, то ну, чому б ні? Тобто, що, наприклад, ось десь людина прочитала, що можна бігати тільки зранку, а зранку там я дуже там, погано прокидаюся, бо, наприклад, вже а, біжу на роботу, то це буде відмазка. так що людина може підбирати кращий час, коли їй буде саме зручно, так? Але я думаю, що все ж таки у кожного з нас з вами свої особливості, і краще перед будь-яким фізичним навантаженням потрібно проконсультуватися з лікарем. Да, з лікарем. Да, є у нас спортивний диспансер можна пройти обстеження у, ну, карді, у, у кардіолога. Там є такий апарат, як веломе, ну, ну, такий к комп комп'ютер велометрія. І... Тобто там все да, показуєш, да. Uh, з чого як людині краще розпочинати, так? щоб не uh, щоб не стало, наприклад, гірше. Uh, да. І, що, і дай, через де, де, де ще вденько скажу, і через деякий час можна прийти ще раз, і вже то, тобі лікар скаже порівняти, ну, чи, да, да, порівняти і ну, ти вже знати. Отже, я думаю, головний меседж буде, друзі: що якщо ви хотіли займатися бігом або іншими навантаженнями, то займатися, але проконсультуйтеся з лікарем і слухайте свій організм. Це була програма на всі Сто для вас працювала Світлана Вовк ще. Почуємось. 100% енергії ранку.